Цей факт обговорюють уже з вихідних. У Дніпрі з'явилися борди із зверненням до якоїсь тьоті із закликом повернути мед бійцям. Автори недвозначно натякають на родичку однієї політичної лідерки родом з нашого міста, адже виконали плакати у стилі символіки конкретної партії. Борди помітили всі, але розшифрувати завуальований натяк переважно і не намагаються. В соціальних мережах гуляє інформація, що таким чином витягли з шухляди давню історію із солодким подарунком, який не доїхав із Дніпропетровщини до Майдану. Звичайні дніпровці, яким, як ми з'ясували, не настільки обізнані у тонкощах політтехнологій і краси гри не оцінили. А представники місцевої організації політичної сили коментувати ситуацію 9 каналу не забажали. Я не можу зрозуміти, я не звертав увагу. Здається, якась нісенітниця. Що значить верні? Без поняття, я не знаю. У меня никаких предположений нет. Да вы знаете, я раньше об этом не задумывался, но ожижение это, скорее всего, имеется в виду, что не будь жадным. То есть отдавай тому, кому это нужно. То есть тому, кому это нужнее, чем тебе. Я думаю так. Я думала о чем это, но я ничего не могла понять. Не понимаю я. Никаких? Нет. Никаких у меня ассоциаций, ни с чем это. Я не знаю, что это. Честно говоря, я сам не знаю, к чему все это. Честно говоря, я сначала подумал, за метамфетамин. Вообще без понятия.